Новини на першому діловому у студії Інна Мазуркевич. Мої вітання. Промінестбанку не вдалося відсудити заставне майно у компанії «Шахта» управління Покровське. Господарський суд Донецької області відмовив банку у позові. За рішеннями суду позивач невчасно зареєстрував звернення про стягнення майна у держреєстрі. Йдеться про справу 2018 року. Компанія «Шахта» управління Покровське взяла кредит у банку на 279 мільйонів гривень, а повернула лише частину. Тому банк звернувся до суду та відсудив у компанії 79 мільйонів доларів боргу. А потім подав ще один позов. І з цього разу суд відмовив Промінвестбанку «Шахта» управління Покровське найбільший виробник коксівного вугілля в Україні. І з березня поточного року підприємство входить до групи Метінвест. Нині компанія збиткова. За підсумками 2020-го має більше 7 мільярдів збитку. У Раді національної безпеки і оборони нова людина до складу РНБО. Рішенням президента увійшов міністр енергетики Герман Галущенко. Міністром він став наприкінці квітня. Його називали цілком пропрезидентською кандидатурою на посаду. Раніше Герман Галущенко займав посаду віце-президента Енергоатома, а також працював в прокуратурі, МЗС, Мін'юсті та адміністрації президента. У його декларації будинок, 3 квартири, 2 автомобілі бізнес-класу, а також декілька земельних ділянок. Є у міністра і заощадження. У декларації він вказав 152 тисячі доларів. Сьогодні у наглядової ради «Нафтогазу» мав би бути останній робочий день, та в Офісі президента запропонували фахівцям залишитися іще на півроку, до того часу, поки не оберуть нову наглядову раду. Тимчасовим може стати і новий керівник «Нафтогазу» Юрій Вітренко. Конкурс на очільника компанії планують оголосити вже до кінця цього року. Коли детальніше, розкажуть мої колеги. Наглядовій раді «Нафтогазу» пропонують залишитися працювати, але тимчасово, до проведення нового прозорого конкурсу через півроку. Про це розповіли в Офісі президента під час зустрічі з послами країн Великої Сімки. Однак, кажуть, є одна умова – члени ради залишаться на своїх посадах, якщо знайдуть спільну мову з новим головою правління «Нафтогазу» Юрієм Вітренком. Також в Офісі президента розповіли, що підписали річний контракт з Юрієм Вітренком, а наступного керівника обиратимуть на прозорому конкурсі, який стартує через 6 місяців. Підготовка до відбору почнеться автоматично після того, як запрацює нова наглядова рада. Нагадаємо, наприкінці квітня уряд звільнив голову «Нафтогазу» Андрія Коболєва і призначив на його місце виконуючого обов'язки голови Міненерго Юрія Вітренка. У «Нафтогазі» назвали таке рішення юридичною маніпуляцією, а наглядова рада компанії на знак протесту одноголосно заявила про відставку. Дороги замість тепла, гроші «Нафтогазу» перепрофілюють на президентську програму «Велике будівництво». Йдеться про кошти, які стали однією з причин звільнення колишнього очільника «Нафтогазу» Андрія Коболєва. Про яку суму йдеться і що будуватимуть за ці гроші? Дивіться. Нафтогазівські кошти спрямують на програму «Велике будівництво». Йдеться про ті гроші, які послужили однією з причин звільнення Андрія Коболєва. При річному збитку у 19 мільярдів гривень на рахунках компанії знайшлося 50 мільярдів гривень. Сам Коболєв тоді пояснював – це резерв для закупівлі газу в опалювальний період. І ось Кабмін з подачі Міністерства фінансів ухвалив документ, згідно із яким закумульовані фінанси підуть на реалізацію президентської програми «Велике будівництво». Це лише частина документу. В цілому він покликаний скоригувати боргові зобов'язання «Нафтогазу». Адже, як з'ясувалося, вказані гроші НАК приберіг не лише для придбання блакитного палива, а й на той випадок, якщо найбільші боржники не розрахуються із держкомпанією. Таким чином, облгази, контрольовані олігархами, могли отримати таку собі щедру преференцію від «Нафтогазу» у стилі «не заплатив, ну і нічого, можеш і не платити». Масштабні обшуки у Києві – це не тиск на владу, вони свідчать лише про одне – у столиці діє тіньова схема, з якою потрібно негайно боротися. Про це заявили в Офісі президента. Кажуть, під час обшуків правоохоронці виявили махінації на десятки мільйонів гривень. За це корупціонери повинні понести відповідальність. Напередодні столична прокуратура та фіскальна служба прийшли з обшуками в КМДА, «Київавтодор» та до підрядників Київської міської ради. Причина перевірок – можливе розкрадання бюджетних коштів та ухилення від сплати податків. Згодом ситуацію прокоментував столичний голова Віталій Кличко, заявив, що обшуки – це тиск на місцеве самоврядування.
Найпотужніший асфальтобетонний завод незабаром з'явиться в Україні. Зведуть його в Павлограді, що на Дніпропетровщині. На місці локації підприємства вже почали монтажні роботи. Запустити виробництво місцева влада обіцяє вже наприкінці травня. Завод постачатиме асфальт для ремонту траси Дніпро-Павлоград. Її планують побудувати за 3 місяці і відкрити до Дня Незалежності. Ремонт цієї дороги входить до президентської програми «Велике будівництво». Дефіциту палива в США не буде. Компанія Colonial Pipeline цієї ночі запустила усі системи. Утім, про повноцінну роботу можна буде говорити лише за кілька днів. У компанії переконують, хакерам не платили. Та, за даними журналістів, Colonial Pipeline таки перерахувала вимагачам 5 мільйонів доларів. Однак все одно марно. Подробиці дивіться далі. Компанія Colonial Pipeline цієї ночі відновила роботу всіх систем. Однак для того, щоб постачати паливо у звичному режимі, оператору потрібно ще кілька днів. Адже на доставку палива із Техасу до східного узбережжя США потрібен час. Уже до понеділка, запевнив американців Джо Байден, проблем із паливом не буде. Американці, побоюючись тотального дефіциту напередодні поминальних днів, збираються у великі черги на АЗС. Запаси пального вже закінчуються скрізь – від Флориди до Вірджинії, а ціни на бензин зростають. Середній тариф перевищив максимальні цифри жовтня 2014 року. Платити хакерам Colonial Pipeline не буде, заявив топ-менеджмент компанії. Однак, за інформацією агентства Bloomberg, гроші DarkSide таки отримали. Одразу після атаки Colonial Pipeline перерахувала хакерам у криптовалюті 5 мільйонів доларів. За це отримала ключі для дешифрування, які мали б допомогти відновити комп'ютерні мережі. Однак працювали ті настільки повільно, що нафтовій компанії довелося відновлювати систему, користуючись власними резервними копіями. У Colonial Pipeline інформацію не коментують. Ну і далі про новини ринку нафти, останні котирування та прогнози світових аналітиків у нашому огляді. Ціни на нафту еталонних марок продовжують знижуватися. Вартість липневих ф'ючерсів Brent на лондонській біржі становить 66 доларів 91 цент за барель, що на 0,21% нижче ціни на закритті попередньої сесії. Ціна ф'ючерсів WTI на червень на торгах Нью-Йоркської біржі знизилася на 0,9%. Коштує барель 63 долари 76 центів. За словами експертів, тисне на ринок невизначеність щодо перспектив попиту, особливо на тлі складної ситуації з коронавірусом в країнах Азії. Японія планує розширювати карантинні заходи, в Китаї вперше нові випадки захворюваності, а в Індії пандемія лише набирає обертів. Складна епідеміологічна ситуація, відзначають експерти, впливає на ринок нафти. Тисне на котирування сировини і ситуація з паливом у США. Нафтова компанія Colonial Pipeline відновила повноцінну роботу. Однак для того, щоб налагодити постачання нафтопродуктів, їй потрібно щонайменше 2 дні. Ізраїль почав наземну операцію в секторі Газа. Про таке заявило у Цахалі. Та вже за кілька годин армія Ізраїлю змінила власні заяви. Кажуть, у секторі Газа немає підрозділів, які здійснюють наземну військову операцію. Але ракетний обстріл триває. Ізраїльські винищувачі завдали удару по будівлі штабу внутрішньої безпеки руху Хамас і складах зі зброєю. Палестинці теж продовжують обстрілювати ізраїльські міста. Що відбувається в зоні конфлікту і чому сторони не домовилися про перемир'я, розкажемо далі. Ізраїльська армія продовжує військову операцію проти сектора Газа і веде прицільний обстріл позицій палестинців. Чи є на території сектору Газа танки і артилерія Цахалу, невідомо. Свою присутність на палестинській території армія Ізраїлю спершу підтверджувала, а потім спростувала. На тлі конфлікту Цахал викликає на службу 9 тисяч резервістів і, здається, готуються до потужного протистояння. У своєму зверненні до нації прем'єр-міністр Ізраїлю Бен'ямін Нетаньяху пообіцяв довести військову операцію до переможного кінця і навести порядок всередині країни. Адже в містах Ізраїлю зараз постійно стаються дрібні сутички між населенням. Ми маємо справу з війною на 2 фронти. Перший фронт в Газі. Я говорив, що ми змусимо Хамас та інші терористичні організації заплатити високу ціну за все. Ми вже це робимо і продовжуємо з усією міцю. Останнє слово ще не сказано. Ця операція триватиме стільки, скільки потрібно, щоб відновити мир і безпеку в державі Ізраїль. Другий наш фронт – це міста Ізраїлю. Повторюю ще раз. Ми підтримуємо на 100% поліцію, солдатів, прикордонної служби та інші служби безпеки у питаннях відновлення закону і порядку в ізраїльських містах. Ми не потерпимо анархії.
Із понеділка Хамас випустив по ізраїльських містах більше 1500 ракет. Однак майже всі змогла зупинити система оборони «Залізний купол». За офіційними даними, унаслідок ракетного обстрілу з боку Гази в Ізраїлі загинуло 7 осіб. Палестинці продовжують запускати ракети, тому влада Ізраїлю рекомендує жителям населених пунктів, розташованих біля кордону із сектором Гази, залишатися в укриттях. Наносити удари по Тель-Авіву, Єрусалиму, Дім-Оні, Ашкелону, Ашт-Оду, Беєр-Шеві та інших містах з наших окупованих міст для нас досі було простіше, ніж води попити. Так буде і далі. Ізраїль веде прицільний обстріл позицій Хамасу. Жертвами бомбардувань Цахалу, за даними Міністерства охорони здоров'я Гази, стало не менше 100 людей. На території Ізраїлю і західного берега річки Йордан відбуваються сутички між представниками ізраїльської та арабських громад. Світові лідери закликають сторони припинити конфлікт. Допомогти із пошуком спільної мови Ізраїлю і палестинцям намагалася делегація із Єгипту. Однак після перемовин з обома сторонами конфлікту покинула Тель-Авів, бо не переконала ізраїльське керівництво піти на припинення вогню. Більшість світових лідерів у конфлікті на боці Ізраїлю. Державний секретар США Ентоні Блінкен заявив про беззастережну підтримку дій Ізраїлю з боку Вашингтона. І на цьому в мене все. Більше інформації для вашого бізнесу шукайте на сайті FBC.ua. Залишайтеся з першим діловим.